Щиро вітаю вас, дорогі друзі. На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Один збирач квітів подорожував в Альпах. Він побачив на обриві скелі прекрасну і дуже рідкісну квітку. Альпініст звернувся до хлопчика, який грав тут, з проханням спуститися на мотузці вниз і дістати йому цю квітку. Хлопчик погодився, але тільки за умови, що він покличе батька, який потримає цю мотузку. Хлопчик повністю довіряв тільки своєму батькові. Було б дуже добре, якби і ми, християни, більше довіряли своєму Отцю Небесному. Довіра до Господа – це все, що потрібно для християнина, щоб мир Божий був його надбанням. Немає ніякої небезпеки при повній довірі Богу. Про подібну довіру писав і біблійний пророк Ісая, що мав особисті відкриття від Господа і надзвичайно близькі стосунки з Царем Небес. В своїй книзі він каже: «Тільки ти наш Отець, бо Авраам нас не знає, а Ізраїль нас не пізнає. Ти, Господи, Отець наш, від віку ім'я Твоє, наш Викупитель». Пророк довіряє Богу. Це видно з його слів і звернення. Саме на нього покладає він свою надію і ніщо інше. В одному з листів, що надійшов до нас, жінка говорить: «Давно вже відвідую церкву, але спокою не знайшла. Розумію, що не маю більше куди йти, та й не хочу нікуди йти. Прагну живої віри в живого Бога. Хочу реально відчувати Його присутність. Стільки років молюся, щоб мій чоловік увірував, моя сестра. Боюся, що впаду, а чи піднімусь? Чи захочу піднятися? Сил майже не залишилося. Як мені потрібне смирення?» Віддайте і ви кожну сферу свого життя в руки Ісуса Христа. Віддайте Йому ваших дорогих людей, вашу родину, роботу, кар'єру, прагнення, ваші почуття і внутрішні думки, і глибину серця. Віддайте все Христу, все абсолютно і беззастережно. Христу свої очі і вуха, руки і ноги, і думки, і серце. І вірте, що Бог прийняв віддане вами. Покладіться повністю на Бога. Не піклуйтеся про завтрашній день. Він – Бог і завтрашнього дня. Він бачить кінець уже на самому початку. Не піклуйтеся про життєві потреби. Він забезпечить вас всім необхідним. Перемагаючи страх, християнин буде вільним від турбот, внутрішніх конфліктів і напруженості. Повністю покладіться на Господа, і ви виявите, що зникли багато з ваших тілесних і духовних недугів. Віддайте себе з усіма вашими небезпеками, з усіма вашими тривогами, з людьми, близькими вашому серцю. Віддайте, одним словом, цілком себе і все в руки Божі. Доручіть все Господу. Ми часто тривожимося в той час, як потрібно тільки одне – в повній довірі віддатися Богу. Лише повна довіра Господу здатна видалити біль і всяку скорботу. Давайте і ми сьогодні з вами разом будемо молитися про цю віру і про цю довіру, і про цю віддачу Господу. Помолимось. Благословенний наш Батько, ми дякуємо Тобі за ще один день в нашому житті, за Твою благодать і любов, за Твоє терпіння, яке Ти виявляєш до нас, за прощення наших гріхів, яке Ти дав нам в Сині Твоєму, Ісусі Христі. Господи, ми просимо сьогодні, навчи нас, як довіряти Тобі, як віддати всі свої проблеми, переживання, труднощі у Твої руки, як навчитися так довіряти, щоб мати спокій і мир, як не зневірюватись, Господи. Покажи нам, наприклад, Твого Сина Ісуса Христа, який, Господи, виконав надзвичайний план спасіння і довіряв при цьому Тобі. Хоча його біль, його страждання були набагато більші від наших, але він залишив нам надзвичайний приклад любові, віри, досконалого життя християнина. Дякуємо Тобі за цей приклад і просимо благослови наших глядачів і в цей день в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить вас. Божих вам благословінь і до побачення.